Вітаю, Славутич. Ми продовжуємо вас інформувати, якщо є якісь зміни. Суттєвих змін немає. Є важлива зміна, у нас змінюється комендантська година. Тепер з 17 до 8 ранку. Будь ласка, враховуйте це. Правопорядок забезпечує поліція, охорону критичних об'єктів, рота охорони. Ми будемо робити деякі речі. Ми будемо знімати показчики з будинків, ми будемо знімати показчики по місту. Нічого не відбувається, ніхто не їде, щоб не було жодних фейків знову про те, що вже танки на порозі. Ні, але люди, які на цьому розуміються, військові, дали нам свої рекомендації, ми їх виконуємо. Ми розуміємо, що в нас обмаль продуктів, тому прошу заощадливо їх використовувати. Ми шукаємо варіанти, щоб в нас завжди був хліб і інші важливі продукти першої необхідності, але все-таки закликаю вас бути заощадливими. Нагадую про воду. Нагадую про те, що водичка повинна у вас бути в запасі завжди. Сьогодні всі системи працюють стабільно, жодних перебоїв немає, але ми повинні бути готові до всього. Частину напрямків Славутища ми перекриваємо блокпостами, проїхати через них буде неможливо, але це абсолютно нормальні засоби безпеки в цей період для нашого міста. Тримайте спокій, тримайте взаємоповагу один до одного, тримайте всі разом і підтримуйте своїх рідних і близьких, і все буде добре. Дякую вам. І ще трохи корисної інформації. В Славутичі відділення нової пошти працює тільки одне – номер один біля поліції. Всі посилки переправлені з інших відділень сюди. Відділення працює лише на видачу посилок. Сьогодні відділення номер один працювало до 14 години. В зв'язку зі зміною комендантської години змінився і режим роботи магазинів. Врахуйте це. Наприклад, магазин АТБ працює з 9 до 16 години і починаючи з 15:30 буде обмежений вхід для покупців.